Новий міст у Дніпрі повністю перекриють із 18 липня до 14 вересня. Одна з причин такого радикального рішення – парі між президентом України і міським головою Борисом Філатовим про завершення ремонту до Дня міста. За цей час на тій смузі, що її наразі ремонтують, укладуть гідроізоляцію та два шари асфальту, встановлять деформаційні шви. На іншій смузі посилять додатковими швами деякі ділянки. Крім того, на мості намалюють спеціальну розмітку для пішоходів і велосипедистів. До цього моменту вони зможуть вільно рухатися тільки по одному боку дороги, а над мостом натягнуть дроти для запуску тролейбусу на житловий масив «Сонячний». Загальна сума реконструкції – 458 мільйонів гривень. Аби знизити вірогідність заторів і ДТП на час перекриття, зробили поточний ремонт на Кайдацькому мості. На Мурському буде чергувати поліція разом із технічними спеціалістами та евакуатором. Движение по Донецкому шоссе, светофоры будут переключены в другой режим, то есть пересечение с улицами Высоцкого, Петрозаводской. Основное время работы светофоров это будет сориентировано на движение по Донецкому шоссе. Переезды с параллельных улиц, график работы светофоров будет изменен. І через перекриття мосту громадський транспорт теж змінює свої маршрути. Деякі взагалі не курсуватимуть до 14 вересня. Детальну інформацію шукайте на нашому сайті, а поки що коротко про основні зміни руху транспорту. Автобусні маршрути 21Б, 45А, 63, 64 припинять свою роботу. Автобусні маршрути 21, 22, 35, 54 рухатимуться через Південний міст. Маршрути 23, 38, 43, 45, 56, 57, 57А, 62, 64Г, 76, 88, 105, 107, 115, 116, 124А, 126 та 136 здійснюватимуть рух Амурським мостом через проспект Мануйлівський. Автобусний маршрут номер 98 рухатиметься до проспекта Слобожанського, зупинка вулиця Богдана Хмельницького, номер 21А – до вулиці Любарського. Тролейбусний маршрут номер 14 рухатиметься Амурським мостом через проспект Мануйлівський з кінцевою зупинкою на площі Старомостовій.